Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Головне управління розвідки просить міську владу Києва розірвати договір оренди земельної ділянки на Рибальському півострові з компанією бізнесмена Павла Фукса. Про це йдеться у листі начальника ГУР МОУ Кирила Буданова на адресу київського міського голови Віталія Кличка, який є у розпорядженні економічної правди. Зокрема, головне управління розвідки Міністерства оборони просить вжити заходів щодо виконання вимог санкцій, застосованих відносно громадянина Російської Федерації Фукса Павла Яковича в частині зупинки дії рішення Київської міської ради від 20.12.2016 року про передачу в оренду підконтрольному йому ТОВ «Інтерстрой Груп» трьох земельних ділянок загальною площею понад 5 гектарів на вулиці Електриків 28 у Подільському районі. «Інтерстрой Груп» є замовником будівництва житлового комплексу «Оазіс». Девелопером проєкту виступає компанія «Бут Девелопмент». За даними джерел економічної правди, реальними бенефіціарами «Бут» до лютого 2022 року були президент холдингової компанії «Київміськбуд» Ігор Кушнір, народний депутат від ОПЗЖ Вадим Столар та забудовниця Владислава Молчанова. Також вкладати кошти у будівництво комплексів під брендом «Буд Девелопмент» могли інші тіньові інвестори, переважно бізнесмени та політики, виступаючи ситуативними партнерами. У листі Буданова до Кличка зазначається, що будівництво ЖК «Оазіс» здійснюється у безпосередній близькості від ГУР Міноборони, що несе загрозу державній безпеці та може завдати шкоди національним інтересам України. У листі ГУР вказують дані російського паспорту Фукса, виданого в 2017 році, і нагадують, що персональні санкції Ради нацбезпеки і оборони проти бізнесмена були запроваджені в червні 2021 року. У відповіді Кличка йдеться, що згідно з законодавством розірвання договору оренди землі в односторонньому порядку не допускається, окрім деяких винятків. Такими винятками може бути рішення суду, невиконання умов договору та інше. Управління інформаційного забезпечення КМДА повідомили, що Департамент земельних ресурсів запланував провести обстеження згаданих земельних ділянок для з'ясування обставин щодо виконання умов договорів оренди та наявності підстав для підготовки проєкту рішення Київської міської ради про розірвання договорів в односторонньому порядку. Крім того, КМДА направила до Державної податкової служби лист із запитом щодо наявності чи відсутності заборгованості сплати платежів з орендованої плати. Систематична несплата орендної плати за земельні ділянки є однією з підстав розірвання договорів оренди. Зазначимо, що мер Києва Віталій Кличко був одним із гостей на святкуванні дня народження Фукса, вказані у 2021 році, стилізованому під Венеціанський карнавал. За даними сервісу ЛОН, будівництво ЖК «Оазіс» зупинилося в лютому 2022 року і досі не відновлене. Раніше економічна правда писала, що «Буд Девелопмент» та інші компанії Столара можуть не відновити роботи на будівельних майданчиках. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!